Злодія в законі на прізвисько Хасан затримали на Київщині і депортували до Росії. Ним виявився 56-річний Заур Домбай, який проживав у Вишгороді. За даними поліції, він був одним із розподільників так званого «общака». Гроші з нього йшли на злочинні операції, утримання засуджених у в'язницях і вербування нових членів банду груповань.